2-2. Fürst, Finn, danke schon, bitte schon. Да ладно. Винник! Тихо, тихо. Олег, винник! Все, все. Ну, тобто, так, я, так. Боже, живий! Живий Олег Винник! Так. Боже, як же я мріяла, що колись тебе зустріну і... І візьмете автограф? Ні. Мріяла, що колись зустріну і... Я дам по тій фарбованій голові, жінка, і по спині, і по фарбованій голові. Тихо, що ви накрили?